Минулого тижня на СКП «Комунальник» отримали новенький бульдозер. Нині він вже виконує поставлені завдання. А на господарчому дворі з'явилися два трактори. Знову хочеться подякувати міському голові Сергію Васильовичу Ананду, також депутатському корпусу нашому і мешканцям нашого міста за свою вчасну сплату податків, оскільки були придбані два сучасних трактора нашому підприємству за кошти з місцевого бюджету. Завдання техніка буде виконувати різноманітні по нашому місту, оскільки до нього ще і провели зараз вже процедури закупівлі по відвалам, по причепам до них також будуть закуплені, ну є у нас вже наявності, а навісне обладнання, щітки, тобто ж будуть в основну функцію виконувати влітку санітарне очищення нашого міста, а взимку будуть розчищати від снігу наші вулиці нашого міста. Раніше вище озвучені завдання виконували на дуже застарілій техніці. І ламалась вона часто, та й потужності у неї були значно менші, наголошують на підприємстві. Тепер і покоси трави буде робити простіше, і тротуари підмітати та розчищати від снігу буде швидше. На КП «Сміла теплокомуненерго» вже теж екскаватор стоїть на господарчому дворі. Виділяється серед іншої техніки не лише яскравим кольором, а й технічними характеристиками. Багатофункціональний, підходить для виконання робіт, які потрібні підприємству для обслуговування міста. На сьогоднішній день транспортний парк «Смілокомутеплоенерго» поповнився новим екскаватором, який дасть змогу в зимовий період та підготовчий період виконувати земляні роботи в разі виникнення аварійних ситуацій на теплових мережах. Так як на сьогоднішній день спецтехніка, яка то є два екскаватори, але вони 70-х років і зношені, скажімо, на 99,9%. І, скажімо, день працюють, можуть день працювати, день не працювати, потребують повсякденного ремонту, запчастини також всі застарівші і якість їх так собі, то на даний час ми маємо, скажімо, завдяки міській раді, депутатам міської ради, придбання, тобто за їх сприяння, сьогодні підприємство отримало таку нову техніку, яка, скажімо, буде працювати на благо міста в цілому. І не тільки, можливо, для своїх цілей, для теплових мереж, а в разі якісь там виникнення інших ситуацій, там чи зимуючи якийсь період, також буде підприємство надавати допомогу в повному обсязі. На комунальному підприємстві «Водгео» найбільше радіє новій техніці екскаваторник Тарас. З цієї нагоди тепер на роботу ходить лише у новій уніформі. Раніше, зізнається, доводилося носити лише ганчір'я, яке не шкода було викинути. Бо щоб працювати на попередній техніці, доводилося лежати під нею годинами. Це, звісно, на 100 раз лучше, ніж те, що стара. Стара кожен день пошив мазуті було під нею. Як не там репне, то те репне, то що тепло тече. Більше як механіку доводилося на ній працювати, як ремонтувати. Я ж кажу, тільки в мазуті були. Які сьогодні оце ви фігури демонстрували тут цією технікою? Що нею можливо робити? Нею все можна. Ті грузить, погрузочні. Це буче, чим легше грузить, управляти найлегше. Завдання водоканалу, які можна виконувати? Ну, завдання водоканалу, по основному, де трасені, де пісок ось підсипати на колектор. Міняє треба. Так у ковш набрав, то пісок підсипав. Так вони возиками возили. Це й набагато функціональніший ескалатор. Ну, скажіть, душа радіє працювати на таких технікам? Мені радісно, що хоч получив, за скільки днів. Ну, дай Бог, щоб не ламалося. Молодий, можна робити далі. Я починав взагалі тут з дитинства з тракторів, я виріс в тракторах. А у вас вже династія? Так, да, у мене тато тракторист, дуже робив на тому ескаватору зелену. Тобто ви вже собі обирали професію відповідно до Бога? Мене заінтересувалося після школи, зразу в училище трактористом. Мама казала в техніку, каже, ні, очіки тракториста. У такої закоханої у свою справу людини техніка точно буде у надійних руках. В цьому переконані і керівники підприємства. Адже завдань за допомогою цього екскаватора планують виконувати чимало. Тарас вже оволодів всіма агрегатами спецтехніки майстерно. Обновки у нас продовжуються, це не перша обновка. Повторюся, ми отримали нові гідродинаміки лососи. Сьогодні ми отримали новий GCB-екскаватор, який нам вкрай необхідний, тому що мережі у поганому стані, і він потрібен нам щодня. Попередній екскаватор, який у нас на підприємстві, він десь, йому десь, ну, років 50 десь приблизно.
Тобто він постійно ламається, мережі потрібно ремонтувати. Знаєте, як то кажуть, коли йде аварія на мережах, то це повинно бути ЧП на підприємстві. Для нас це повсякденна робота. Ми будуємо плани по заміні мережі повністю по місту, але це в майбутньому і на сьогоднішній день потрібно робити заміну. Даний екскаватор, це GCB-3, ми вибрали по витратах пальному, він нормальний, по глибині занурення ковша 6,5 метрів, це нам вистачає для наших мереж. Тому хочу подякувати, дуже дякую міському голові Сергію Ананку, депутатам міської ради за такі виділення, тому що це нам вкрай необхідно. Також хочу додати, що це не остання покупка. Буквально тиждень назад ми придбали гідролізну установку за 746 тисяч гривень, яку сьогодні також вводимо в експлуатацію. Гідролізна установка, яка виробляє гіпохлориди, у нас буде більш якісне очищення, знезараження води. Тому рухаємося вперед в цьому напрямку. Спецтехніка зайвою на комунальних підприємствах не буває. В цьому переконаний міський голова Сергій Ананко. Адже від неї напряму залежить якість і оперативність виконання щоденної роботи підприємствами, що обслуговують місто. Закуплено на минулому тижні, у нас в п'ятницю була поставка прекрасного, я рахую, екскаватора. Ми довго комунальне підприємство йшли до цього. Я перш за все хотів би подякувати платникам податків, хотів би подякувати злагодженій роботі депутатського корпусу, керівникам комунального підприємства, взагалі колективу «Водгео» за те, що вони сьогодні в тяжких умовах працюють, але все ж таки за допомогою міської влади, спільними зусиллями ми оновлюємо технічний парк техніки. У минулому році було закуплено 2 автомобілі, в цьому році ми закупили екскаватор, крім того, ми за кошти міського бюджету гідролізну станцію закупили для виробництва гіпохлориду, який для обеззараження води, це надасть більш якісну воду для наших споживачів. Ну і сьогодні прекрасна техніка. Я думаю, на комунальному підприємстві «Водгео» давно не було вже такого екскаватора. По словам машиніста екскаватора, 10 років він працює, 10 років чекав таку техніку. Тому я рахую, що нехай служить заради міста, заради наших містян. Я думаю, це дасть поштовх, новий ковток життя нашому «Водгео». І все ж таки ми при запровадженні всіх енергоефективних заходів, всіх матеріально-технічної бази, це нам дасть можливість надавати якісні послуги. І сподіваюся, в нас є домовленість, що все ж таки, якщо ми будемо поступово оновлювати технічний парк, поступово оновлювати матеріально-технічне забезпечення, при тому, що енергоносії не будуть рости, ми дійдемо все ж таки до зниження тарифу. Я розумію, що тариф на водопостачання сьогодні в нас серйозний, сьогодні він у нас великий, можливо, не найбільший в області, не найбільший в Україні, але значний, тому це соціальна напруга смілян, тому ми далі будемо працювати заради міста, спільними зусиллями. Ми за 2 роки зробили багато для цього комунального підприємства, що не робилося десятками років. Крім того, закуплений екскаватор для нашого теплопостачального підприємства, ми його вже побачили, оглянули, і 2 трактори закуплені для комунального підприємства «Комунальник», які будуть обслуговувати наше місто, це, зокрема, і покоси трави, це і підмітання доріг і тротуарів міста, це розчистка в зимовий період квартальних комітетів і тротуарів міста. Ми поступово оновлюємо техніку. За ці 2 роки ми вже близько 10 одиниць техніки оновили. Далі будемо так продовжувати. Все заради нашого міста, заради нашої Сміли.